Жилетка з синтетики – нова форма водіїв міського автотранспорту у Дніпрі. На ній позначки з назвою міста. В першу чергу відділяє водителя від пасажирів. Пасажир може на жилетці предусмотрено місце для бейджиків, в якому буде обозначено название предприятия, которое обслуживает тот или иной маршрут, и фамилия, имя, отчество водителя. То есть, одев жилетку, водитель уже становится дисциплинированный, он уже несет более как бы моральную ответственность за свою работу, за свою культуру поведения, за общение с пассажирами. Чтобы видели, что это водитель такого-то предприятия. Карманов 8 здесь удобно. Можно разместить там, кто курит сигареты, кто... Там телефон, то есть не надо будет, если вдруг надо будет, по карманам лазить, курточку расстегивать, все это на виду. Ми запитали, за чий рахунок пошили жилети, адже вартість кожного з них – 210 гривень. Расходы по изготовлению данных жилеток предприятия взяли на себя. Водители не дают деньги на жилетки, это полностью за счет предприятия. Вы сдавали деньги на эту жилетку? Да. Сколько? Частями здавали, я ще навіть толком майже не знаю. За інформацією Олександра Лещенка, у Дніпрі близько 3,5 тисяч водіїв міського автотранспорту. Нині силами двох ательє пошили вже 60% від необхідної кількості жилетів. Поки на кожного водія розрахували лише одиницю спецодягу. Та деяку його кількість залишать у резерві. Юлія Шевченко, Микола Худолій. Новини 51-го.